Наближається Великдень, і я зараз стою на порозі нових відкриттів. Бо, можливо, комусь подобається те, що сьогодні придумала я. І перед великими гарними кошиками діти будуть освячувати свої улюблені продукти. Ну що, рушаймо? Всі ми знаємо, що в кошику головної є Пасха. Це символ Великодня. Також має бути шиночка, ковбасочка. Ой, як я її люблю! Ви теж думаю. Яйця мають в кошику бути обов'язково. З давніх давен українці малювали писанки. Ці традиції досі збереглися. А ви розписуєте писанки на Великдень? Кладемо ще масло, сир, хрін і сіль. Кошик готовий, але в нього я поклала те, що всі. А зараз приготуйтесь, я йду шукати те, що в кошик хочуть покласти діти. Отже, замість Пасхи покладемо що? Яке смачнюче печиво. Можна теж з родзинками, як Пасха. Але якщо ви більше любите з горіхами, то не відмовляйтесь собі. Ковбаскою буде у нашому кошику банан. Масло. Воно теж буде у нашому кошику. Але шоколадне. Щоб життя було солодше. Згодні? Ну, хоч ми з вами не з іншої планети, пам'ятаєте ту рекламу про плавлений сорочок? Там, де тато і син інопланетяни. Тому він теж потрапляє до нашого незвичного великоднього кошику. Я знаю, що нема такої дитини, яка б не любила ці шоколадні чудо-яйця. Наш кошик майже готовий, але, можливо, хтось з дітей хоче покласти туди ще щось незвичне. Давайте запитаємо. Що б ти поклала у великодній кошик? Я поклала чупа-чупси. Що б ти незвичного поклав у великодній кошик? Кінде-яєчко, кінде-павка і шоколадку. Що б ти поклала у великодній кошик? Я не можу. Що б ти поклав незвичного у великодній кошик? Кукурудзяні палочки. Як вам наш кошик? Трохи дивний? Та ви теж одягніть рожеві окуляри і все стане на свої місця. Я впевнена, що є діти, які в кошик поклали чіпси, кока-колу, сухарики чи навіть гамбургер з Макдональдса. Це би було оригінально, але не варто, бо на Пасху нам більше смакує пасочка, ковбаска, яйця з хріном. Чи не так? Мій кошик готовий. Я Ненсі Бей. Бажаю вам веселих свят. Побачимось наступного тижня. Па-па!